Шановні українці, я так скажу, не буду розділяти на громаду і депутатський корпус. Я хочу подякувати усім за підтримку. Я хочу сказати ще раз, що мене особисто, питання цікавить, питання посади не цікавить в апріорі. Щоб ви розуміли, тут питання стоїть не в посаді голови обласної ради. Мені особисто цікавить те, щоб ми, депутатський корпус, який обрав мене сьогодні головою обласної ради, почав насправді конструктивно працювати. І насправді почав працювати так, щоб у нас таких ситуацій, яка відбулася півгодини назад або годину назад, не відбувалося. Я хочу, щоб кожен тут присутній грав чесно. Я хочу, щоб кожен тут присутній сьогодні казав в очі і робив так само. Це саме головне. І я буду так робити сам. Повірте мені. Я хочу, щоб кожен зрозумів, що це саме головне сьогодні. Щоб ми почали, забули за все, забули за якісь ігри. І ми сьогодні почали працювати. Тому що у нас сьогодні одна мета. І я, напевно, думаю, що тут усі зі мною погоджуються. Сьогодні у нас одна мета – зробити Рівненщину, зробити Україну такою країною, де насправді хотілося б жити. І ви зрозумієте, що, напевно, кожен з нас це розуміє. Тому я ще раз дякую вам усім за те, що ви мене підтримали. Ну і, я так думаю, да, там процедурне питання, які… Зарано пішов, оказується, треба вернутися. А я, шановні колеги, хочу поставити на голосування проєкт рішення сесії обласної ради, який маю ще підписати я. Про обрання голови Рівненської обласної ради 6-го скликання. Відповідно до пункту 1, частини 1, статті 43, частини 1, статті 55, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, обласна рада вирішила обрати Кирилова Михайла Михайловича, обраного багатомандатного виборчого округу, головою Рівненської обласної ради 6-го скликання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Не працює. Ще раз. Підготуйте. Прошу зняти голосування. Так. Повторно. Прошу голосувати. Голосуємо. Хто за? За 68 не голосував один, мабуть, сам я. Так, я не голосував. Ну, а я з вашого дозволу поставлю свій підпис. І даю голові це місце і це підпишу. Куди далі? Шановні колеги, голова обласної ради по закону зараз має прийняти присягу. Будь ласка. Присяга від посадової особи місцевого самоврядування. Я, Кирилов Михайло Михайлович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дата підпису. І секретаря. Разом з рішенням секретаря. Прошу реєструватися.
Що так було? Що так було? Прізвище.